Доброго дня, шановні учасники науково-практичної конференції «Науково-методичне забезпечення професійної освіти і навчання». Вперше наша конференція проводиться у відеоформаті. Сьогодні разом із нами до вас, наші шановні учасники, будуть звертатися представники Міністерства освіти і науки України, Національної академії педагогічних наук України, роботодавці, представники навчально-науково-методичних центрів професійно-технічної освіти з різних областей України, а також педагогічні працівники закладів професійної та фахової передвищої освіти. Задача цієї конференції – актуалізувати основні проблеми і завдання модернізації національної системи освіти і, зокрема, тих її ланок, якими ми опікуємося, а саме професійної та фахової передвищої освіти, і особливо з урахуванням трансформаційних процесів. Я хочу передати велике вітання від нашого президента Національної академії педагогічних наук України Василя Григоровича Кременя, його віце-президентів Лугового Володимира Іларіоновича, Топузова Олега Михайловича, а також Ничкало Нелі Григорівни, академіка-секретаря відділення професійної освіти і освіти дорослих. Слід зауважити, що про ці трансформаційні зміни, які сьогодні відбуваються, ми неодноразово говорили на наших конференціях, на наших вебінарах, а також описували в різних публікаціях. Однак сьогодні я ще раз хочу загострити увагу наших шановних учасників конференції про те, які ж нас очікують в майбутньому зміни. Отже, характерними ознаками трансформації індустріального етапу розвитку суспільства в постіндустріальний є перехід до нових соціального та економічного укладів і, відповідно, до нової індустрії 4.0. Означений перехід відбувається під впливом так званих технологічних, соціальних і техносоціальних трендів. Їх вплив на розвиток усіх сфер економіки та життєдіяльності суспільства зумовить прискорення застосування індустріальної робототехніки, що дасть змогу змінити ручну працю автоматизованою, безпілотного транспорту, що потребуватиме змін у логістиці на підприємствах усіх галузей національної економіки, а також застосування нових матеріалів та адитивних технологій, які дадуть змогу автоматизованим системам виготовляти складні деталі та елементи конструкції. Не менш важливе значення має поширення інтернету речей, який створить і буде продовжувати створювати все нові протоколи міжмашинних комунікацій. Дуже важливе значення матиме застосування самоосвітніх комп'ютерних мереж, що дасть змогу забезпечити взаємодію персональних комп'ютерів із зовнішніми системами. Це, в свою очередь, детермінує низку позитивних тенденцій, які будуть відбиватися і на нашій освіті, і професійній, і фаховій передвищій. Зокрема, це зростання економіки країни і прискорення змін у соціальній сфері, підвищення рівня автоматизації виробничих процесів, а також підвищення вимог до рівня кваліфікації працівників. Не менш важливим є зростання попиту на нові професії та види робіт. Водночас негативним наслідком може стати загострення проблеми безробіття навіть серед кваліфікованого персоналу. Тому дуже очікується велике зростання попиту на формування і в учнівської молоді, і в дорослих готовності до безперервного навчання, а також перенавчання та підвищення кваліфікації. За цих умов, шановні учасники конференції, завданнями професійної та фахової передвищої освіти є перехід до цілеспрямованої професійної підготовки фахівців із урахуванням вимог високотехнологічного виробництва, організація консультування з професійної кар'єри, розвитку здатності особистості працювати, перенавчатися і самовдосконалюватися згідно вимог і потреб сучасного світу праці. Відтак, особливої ваги набуває формування у майбутніх кваліфікованих робітників, а також фахівців, не лише твердих, суто прикладних навичок, але й так званих м'яких, в яких є дуже великий попит у роботодавців. Йдеться про управління часом, про ефективну взаємодію в команді, про адаптивність, гнучкість, самоорганізацію, ініціативність і підприємливість та багато інших.
Ці навички сприятимуть формуванню майбутніх фахівців, таких якостей, які відповідатимуть сучасним технологічним трансформаціям. А саме, це і креативність, і співробітництво, і відповідальність, і здатність долати труднощі, як особистісного, так і соціального характеру, стресостійкість, емоційний інтелект, збереження здоров'я, захист довкілля, толерантність і дуже багато іншого. Суспільні та економічні трансформації зумовлюють необхідність перетворення індустріальних професійно-освітніх систем, які нині існують. А це професійні ліцеї, вищі професійні училища, центри професійно-технічної освіти, які реалізують стандартизовані освітні програми на сучасні, а можна сказати, майбутні професійно-освітні хаби. Це укрупнені багаторівнені та багатопрофільні заклади професійної освіти, що функціонують на засадах людиноцентризму, екосистемності, відкритості, гнучкості. Ці заклади об'єднують в собі освітні і виробничі середовища, технологічні, комерційні, методичні центри, проектно-дослідницьку лабораторію, центри професійної кар'єри і досконалості, культурно-освітній медіапростір, цифрові бібліотеки. Докладніше про структуру та зміст діяльності такого типу закладів професійної освіти та інших педагогічних інновацій можна буде дізнатися в матеріалах нашої конференції, які будуть розміщені на сайті інституту. Заклади такого рівня є потужним викликом і для науково-педагогічної спільноти, а особливо для педагогічних працівників закладів професійної та фахової передвищої освіти, які мусять підвищувати рівень інноваційного складника своєї діяльності, переосмислювати роль і значення інтегративних зв'язків, формувати в собі навички педагога 21-го століття, тобто бути готовими до реалізації нової освітньої моделі. Сучасні трансформації випереджувально враховувалися нами в усіх напрямах наукової, експериментальної та освітньої діяльності, відповідно до сучасного освітнього законодавства та програм діяльності Кабінету міністрів України. Зокрема, відповідно до пріоритетних напрямів наукових досліджень, визначених Національною академією педагогічних наук України, Інститутом професійно-технічної освіти у 2019 році виконувалися дві фундаментальні та чотири прикладні теми дослідження. У рамках їх виконання нашими науковцями було розроблено, обґрунтовано, апробовано та впроваджено низку затребуваних системою професійної та фахової передвищої освіти інновацій. З метою сприяння вирішенню проблеми дефіциту кваліфікованих кадрів для інноваційних високотехнологічних підприємств в інституті було проведено дослідження методичних основ стандартизації професійної підготовки молодших спеціалістів у коледжах і технікумах. У межах виконання цієї теми було розроблено та апробовано методичну систему стандартизації професійної підготовки молодших спеціалістів у коледжах і технікумах. Ця система включає дві методики, а також кілька технологій. Особливе значення для методистів і педагогів-практиків можуть мати розроблені та експериментально перевірені методики і технології, зокрема методика розвитку самоосвітньої компетентності студентів, що є ключовим фактором успішності реалізації стандартизації їх професійної підготовки. Методика розвитку готовності педагогічних працівників до стандартизації, головним завданням якої є формування у педагогів уміння розробляти стандарти на компетентній основі. Не менш важливе значення має технологія проєктування змісту компетентнісно-орієнтованого навчання, метою якої є опанування студентами компетентностями і засобами раціонального добору та структурування навчальної інформації. Теоретичне і практичне значення має технологія тестового контролю успішності навчання майбутніх молодших спеціалістів, метою якої є надання педагогічним працівникам дієвого інструментарію об'єктивного оцінювання компетентних досягнень студентів. У ході дослідження готовності педагогічних працівників до стандартизації підготовки молодших спеціалістів на компетентній основі було експериментально доведено ефективність
розроблених інновацій. Якщо на констатувальному етапі експерименту було встановлено переважання низького і середнього рівнів сформованості мотиваційного, особистісного, діяльнісного і когнітивного компонентів готовності, то після впровадження дослідно-експериментальних методик і технологій і особливо проведення різного роду навчальних тренінгів, семінарів, вебінарів, проведення індивідуального консультування педагогів, кількість педагогічних працівників з низьким та середнім рівнем сформованості готовності до стандартизації підготовки молодших спеціалістів на компетентній основі зменшилася на 11,3%. А кількість педагогічних працівників з достатнім рівнем зросла на 8,2%, а з високим – на 14,5%. Усього за цією проблемою було підготовлено 24 наукові праці, в тому числі монографія, методичний посібник, методичні рекомендації та бібліографічний показник. З ними можна ознайомитися на сайті інституту, а також вони були направлені у заклади фахової, передвищої та професійної освіти. Шановні учасники конференції, зважаючи на увагу світового науково-освітнього співтовариства до важливості забезпечення якості професійної та фахової передвищої освіти у відповідності до стрімко зростаючих вимог цифрового суспільства, нами в інституті було проведено наукове дослідження, яке присвячено проблемі розроблення смарт-комплексів для підготовки майбутніх фахівців. Насамперед, нами було розроблено концепцію створення смарт-комплексів для закладів професійної освіти. Головною метою розроблення смарт-комплексів є формування цілісних, відкритих, гнучких смарт-середовищ для підготовки конкурентоздатних, кваліфікованих фахівців. Підготовлено методики розроблення смарт-комплексів для професійної підготовки кваліфікованих робітників аграрної, будівельної та машинобудівної галузей, у яких визначено вимоги до програмного забезпечення та матеріально-технічної бази, необхідних для розроблення смарт-комплексів, викладено алгоритми їх створення, що складається з 6 етапів, схарактеризовано технології проектування з урахуванням специфіки певної галузі. Отримані експериментальні результати підтвердили актуальність дослідження та ефективність розроблених інновацій. Дослідження готовності педагогічних працівників до розроблення смарт-комплексів для підготовки кваліфікованих робітників показало, що лише 21% керівників закладів професійної освіти можуть користуватися комп'ютеризованими ІКТ. Близько 50% готові до використання смарт-комплексів, а 30% брати участь у їх розробленні, і лише 18% самостійно проектувати. Таким чином, у ході констатувального етапу експерименту було виявлено головну проблему – це низький рівень готовності педагогів до використання і розроблення смарт-комплексів навчальних дисциплін. Проведення формувального експерименту довело суттєве покращення показників когнітивного та діяльнісного компонентів, які зросли на 20% і відповідно на 5%. Слід зауважити, що це свідчить про ефективність підготовлених та апробованих методик в інституті, що відкриває гарні перспективи для нас щодо налагодження співпраці інституту із закладами професійної та фахової передвищої освіти у цьому контексті. Розроблені науковцями інновації використовувалися також у ході виконання експерименту всеукраїнського рівня з теми «Організація професійного навчання учнівської молоді і дорослих, які проживають на тимчасово окупованій території та в населених пунктах на лінії зіткнення з використанням технологій дистанційного навчання». Цей експеримент триває з 2018 року на базі Золотівського професійного ліцею у співпраці з працівниками навчально-методичного центру професійно-технічної освіти у Луганській області. Зокрема, у процесі створення організаційно-педагогічних умов функціонування дистанційної освіти у професійно-технічному закладі. Слід сказати велику подяку працівникам цього центру і закладу професійного ліцею, які намагаються створити в таких складних умовах експериментальні матеріали, а також їх розповсюдити по всій Україні. За результатами дослідження було опубліковано 20 наукових праць, а також методичні рекомендації
спроектування смарт-комплексів для професійної підготовки кваліфікованих робітників, зокрема для аграрної, машинобудівної, будівельної галузей, а також видано методичний посібник. У 2019 році інститутом розпочато прикладне наукове дослідження з проблеми розроблення методичних засад упровадження елементів дуальної форми навчання – професійну підготовку майбутніх кваліфікованих робітників. Йдеться про підготовку робітників будівельної, машинобудівної галузей, сфери обслуговування та громадського харчування. Крім того, виконання завдань цього дослідження узгоджено було з експериментом всеукраїнського рівня, який було розпочато на базі 5 закладів освіти, а також за сприяння методистів навчально-методичних центрів професійно-технічної освіти в кількох областях України. У ході вивчення стану та особливостей організації дуальної форми навчання майбутніх фахівців проаналізовано досвід понад 260 закладів освіти, в яких використовуються елементи дуальної форми навчання. З огляду на це було визначено переваги застосування дуальної форми здобуття освіти на підприємстві, серед яких адаптація учнів до умов праці на виробництві, можливість відбору виробничого персоналу серед випускників закладів освіти, підвищення престижу професійної освіти, а також чинники, що впливають на забезпечення професійної підготовки. До речі, серед важливих чинників було визначено запровадження інноваційних педагогічних технологій, оновлення змісту професійної освіти і навчання, а також соціальне партнерство і професійну орієнтацію. Цікавими були визначені фактори мотивації педагогічних працівників до здійснення наставництва в умовах дуальної форми навчання, де найбільш впливовими виявилися доплата за наставництво – це 87%, та можливість працювати на сучасному обладнанні – 34%. За результатами констатувального експерименту було змодельовано методичну систему професійної підготовки майбутніх кваліфікованих робітників з елементами дуальної форми навчання. Ця система включає методики організації дуальної форми навчання, а також технологію розвитку соціального партнерства, що готується для апробації у цьому році. Зокрема, методика організації дуальної форми навчання для професійної підготовки кваліфікованих робітників передбачає 5 етапів її функціонування. Це розроблення модульної програми, навчальних і методичних матеріалів, системи оцінювання якості навчання освітнього процесу, здійснення професійної підготовки в умовах дуальної форми навчання. У той же час технологія розвитку соціального партнерства в закладах професійної освіти в умовах дуальної форми навчання містить 4 основні етапи, які складаються із стратегічно-планувального, організаційного, координуючого та мотиваційно-стимулюючого. За результатами констатувального етапу цього дослідження було підготовлено посібник організації дуальної форми навчання. У ньому було наведено нормативні документи, що регламентують впровадження елементів дуальної форми навчання, професійну підготовку майбутніх кваліфікованих робітників. Представлено зарубіжний досвід дуальної системи професійної освіти і навчання, а також запропоновано методику організації професійної підготовки майбутніх фахівців на модульно-компетентній основі. Окрім того, у цьому посібнику було охарактеризовано діагностувальний інструментарій навчальних досягнень учнів і студентів в умовах дуальної форми навчання. Слід зауважити, що високорозвинені країни світу акцентують увагу на розвиток малого і середнього бізнесу. Зокрема, в Євросоюзі підприємства цього сектору складають майже 99%, створюючи приблизно 85% нових робочих місць. Відтак, нові тренди сучасного буття, закріплені в багатьох документах світового, національного і регіональних рівнів, ставлять людину перед необхідністю оволодіння підприємницькою компетентністю, що забезпечуватиме її здатність досягати незалежного успішного існування. З огляду на це, в інституті було розпочато спеціально фундаментальне наукове дослідження, присвячене підготовці майбутніх кваліфікованих робітників до підприємницької діяльності. З метою вивчення стану готовності молоді до такого виду діяльності було залучено творчі групи двох експериментальних майданчиків всеукраїнського рівня, що здійснюється під науковим керівництвом інституту.
У результаті онлайн-опитування майже понад 650 учнів закладів професійної освіти, проведеного з метою з'ясування особливостей самооцінювання молоді своєї готовності до підприємницької діяльності, було виявлено, що для розвитку підприємницької компетентності майбутніх фахівців дуже потребують психолого-педагогічних, правових та економічних знань, яких системно не надає ні жоден із рівнів сучасної освіти. Відтак, науковцями інституту було розроблено навчальний курс «Основи інноваційного підприємництва» та розроблено педагогічну систему підготовки майбутніх кваліфікованих кадрів до підприємницької діяльності. Слід зауважити, що цей навчальний курс був опублікований нами ще у 2019 році у журналі «Професійна освіта» номер 2. Звертаю увагу педагогічних працівників, керівників закладів професійної та фахової передвищої освіти для того, щоб актуалізувати цей навчальний курс для його використання в освітньому процесі. Нами була також актуалізована проблема практичної і методичної підготовленості майстрів виробничого навчання з урахуванням сучасних освітніх технологій та тенденцій розвитку виробничої сфери. З цією метою в інституті було розпочато дослідження методичних основ розвитку професійної компетентності майстрів виробничого навчання закладів професійної освіти. У 2019 році було здійснено педагогічне діагностування розвитку професійної компетентності майстрів виробничого навчання, проведено експертне оцінювання трудових функцій, які вони виконують, операцій та дій майстрів виробничого навчання за важливістю та частотою використання. Досліджено було також і самооцінку майстрів виробничого навчання щодо важливості професійних функцій та готовності їх до реалізації діяльності. У ході експериментальної роботи було організовано опитування понад 1800 майстрів виробничого навчання з 21 області України з метою з'ясування мотивованості, вдосконалення стану та форм організації, підвищення їх кваліфікації, обґрунтування перспективних напрямів роботи з розвитку професійної компетентності. За результатами опитування було з'ясовано, що 86% опитаних майстрів виробничого навчання відчувають потребу у розвитку професійної компетентності. На основі результатів проведеного опитування було вдосконалено перелік загальних і професійних компетентностей, а також трудових функцій та засобів праці майстрів виробничого навчання. Розроблено і підготовлено до апробації методичну систему розвитку їх професійної компетентності, що включає в себе 5 методик, а також технологію розвитку професійної компетентності. Ці методики і технологія будуть апробовуватися у цьому році у закладах професійної та фахової передвищої освіти. Отримані експериментальні дані дали також змогу створити алгоритм проєктування технологій розвитку професійної компетентності майстрів виробничого навчання, а також сприяли підготовці проєктів професійних стандартів з таких професій, як майстер виробничого навчання, педагог професійного навчання та методист закладу професійної освіти. Вони пройшли вже громадське обговорення і проходять процедуру перевірки відповідності методиці розроблення професійних стандартів у Міністерстві соціальної політики. Слід зауважити, що до їх розроблення були залучені творчі педагоги, а також методисти із навчально-методичних центрів з усіх областей України, а також представники Міністерства освіти і науки України, зокрема від Директорату професійної освіти. З метою дослідження найбільш перспективних і ринкових умовах нових напрямів розвитку закладів професійної та фахової передвищої освіти, а також запровадження найбільш ефективних форм управління ними, в інституті було розпочато роботу з вивчення досвіду розвитку проєктного менеджменту у вітчизняній і зарубіжній освітній практиці. Виконанню поставлених у дослідженні завдань сприяє також проведення
всеукраїнського експерименту з теми «Розвиток публічно-приватного партнерства у сфері професійної освіти з використанням технологій стратегічного менеджменту», що проводиться науковцями інституту на базі Роменського вищого професійного училища за сприяння представників навчально-методичного центру професійно-технічної освіти у Сумській області. У межах виконання дослідження у 2019 році було з'ясовано тенденції розвитку професійної освіти у добу незалежності, особливості застосування програмного забезпечення управління проєктною діяльністю, особливості управління закладом професійної освіти як проєктно-орієнтованою організацією, а також передумови впровадження проєктного менеджменту та особливості програм і проєктів країн ЄС у сфері професійної освіти і навчання. На основі отриманих в ході виконання дослідження даних було запропоновано технологію проєктного менеджменту закладу професійної освіти, що охоплює такі складові, як планування, організація, регулювання взаємодії проєктних команд, контроль проміжних та заключних результатів, а також аналіз заключних результатів реалізації проєктів. Для уможливлення дистанційного управління проєктною діяльністю педагогічних працівників та підвищення ефективності організації освітнього процесу, особливо в умовах карантину, сформовано перелік необхідного програмного забезпечення та обґрунтовано його застосування в закладах професійної і фахової передвищої освіти. Дбаючи про належне оприлюднення поширення розроблених ученими Інституту педагогічних інновацій, упродовж 2019 року було виготовлено 24 електронні макети усіх рукописів кінцевих результатів за завершеними і розпочатими у 2019 році темами наукових досліджень. 7 із них відзначені золотими медалями міжнародних освітянських виставок. Окрім того, Інститут активно працює над розвитком 2 періодичних видань – передоплатного практико-орієнтованого журналу «Професійна освіта», в якому систематично друкуються статті наших співробітників, а також ваші статті, шановні учасники конференції, тобто педагогів-практиків, методистів, роботодавців, представників Міністерства освіти і науки країни, а також фахового журналу «Професійна педагогіка». Слід зауважити, що фаховий журнал «Професійна педагогіка» включено до переліку періодичних фахових видань із присвоєнням йому категорії «Б». Майже вдвічі зросли його індекси в базі «Копернікус» та «Google Scholar». Співпраця журналу з організацією «Кросреф» дає змогу отримувати щоквартальні рейтинги топових публікацій науковців нашого інституту. Отже, ми маємо змогу запросити всіх наших партнерів, які долучилися до науково-експериментальної діяльності, поповнити велику команду наших авторів і читачів. Інститут здійснює широку науково-інформаційну діяльність у засобах масової інформації, сприяючи об'єднанню зусиль влади, наукової та освітянської громадськості з метою реформування вітчизняної системи професійної та фахової передвищої освіти. Бере активну участь в реалізації програми спільної діяльності Міністерства освіти і науки України та Національної академії педагогічних наук України. Значне покращення якості наукової комунікації інститут завдячує активній діяльності співробітників новоствореного науково-організаційного відділу, до функції якого належить розроблення, адміністрування та розвиток сайтів інституту і фахового журналу, інформаційно-аналітичний супровід виконання науково-дослідних робіт та освітньої діяльності інституту, забезпечення безперешкодної діяльності працівників інституту за віддаленою формою роботи, які під час карантину провели понад 24 вебінари для представників педагогічної громадськості. Для налагодження дієвої комунікації з закладами освіти, навчально-науково-методичними центрами професійно-технічної освіти, іншими установами-партнерами велику роботу здійснює офіційний сайт інституту, де представлені всі експериментальні майданчики, викладено відео, презентації, створено умови для проведення онлайн-опитування представників освітянської громадськості з різних актуальних проблем професійної та фахової передвищої освіти. Організовано оперативне інформування в новинах про нові результати наукових та експериментальних досліджень. Модернізація професійної та фахової передвищої освіти зумовлює зростання вимог до якості професійної підготовки педагогічних працівників і керівників освітніх закладів.
Тому у нас значна увага приділяється підготовці наукових кадрів вищої кваліфікації через аспірантуру і через докторантуру. Для вступників із досвідом роботи в системі професійної освіти є змога на конкурсній основі отримати право навчатися за кошти державного бюджету. У 2019 році інститут успішно пройшов акредитацію освітньої програми з підготовки магістрів за спеціальністю педагогіка вищої школи і вже здійснив перший випуск фахівців магістерського рівня. Мета цієї програми – готувати сучасних викладачів закладів вищої освіти інноваційного типу, а зокрема фасилітаторів, фахівців з тренінгів, коучів, здатних до студентоцентрованого навчання, формування і розвиток компетентностей через участь у наукових дослідженнях, використання інноваційних технологій навчання, а саме ділових ігор, кейсів, тренінгів, професійно-ситуаційного моделювання з ІКТ-підтримкою. У 2020 році інститут здійснюватиме третій набір здобувачів освіти, на яких ми чекаємо в інституті з великим задоволенням. Узагальнюючи результати нашої діяльності, акцентуємо увагу на започаткуванні нових наукових досліджень, а саме з вивчення методичних засад застосування цифрових технологій у професійній підготовці майбутніх кваліфікованих робітників та оцінювання якості підготовки фахівців у закладах фахової передвищої освіти. А також ми будемо звертати велику увагу на поглиблення наукових зв'язків із вітчизняними закладами освіти, на посилення співпраці з навчально-методичними центрами професійно-технічної освіти у всіх областях України. Будемо також намагатися залучати до співпраці педагогів-практиків під час виконання практичних завдань наукових досліджень у проведенні експериментів всеукраїнського, регіонального та інших рівнів. Вважається за доцільне реактуалізувати досвід наукових досліджень із дистанційного навчання. Як виявилося, це під час карантину. Ми вже її завершили 2 роки тому назад, виконання цієї тематики, а запит на неї лише зараз дуже актуалізувався. Тому дуже важливо продовжити ці дослідження, а також продовжити дослідження зі створення сучасного інформаційно-освітнього середовища, розроблення електронних освітніх ресурсів та смарт-комплексів для організації освітнього процесу в закладах професійної та фахової передвищої освіти в нових соціально-економічних реаліях, у тому числі в умовах карантину. Маємо велике сподівання, що отримані нами у 2019 році результати сприятимуть реформуванню національної системи професійної та фахової передвищої освіти, а також підвищенню ефективності науково-методичного супроводу процесу її модернізації в умовах посткоронавірусного світу. Я завершую свій виступ, але водночас хочу зауважити, що наша конференція триває. Ми чекаємо на ваші відеовиступи, а також статті і тези з пропозиціями та дискусійними проблемами, що будуть оприлюднюватися на нашому сайті на сторінках періодичних видань. Дякую всім учасникам за активну співпрацю, за комунікацію з інститутом, за взаємодію у проведенні експериментів, а також сподіваюся на наші майбутні зустрічі, на нашу майбутню взаємодію у 2020 і майбутніх роках. Дякую за увагу. Сердечно вам дякую за вашу підтримку.